Остап Брездов з нами на прямому зв'язку. Так, Остапе, слава Україні, героям слава та з Днем Незалежності. Дякую, навзаєм вас теж. Що для тебе цей день означає, Остапе? Тобто є якісь особливі відчуття, і навіть от зараз, в День Незалежності у 2023 році? Це клубок відчуттів, я на дисонансі, я постійно на дисонансі. У мене просто моє сприйняття світу, я сам не можу назвати типовим навіть сам для себе, тому я якось завжди зовсім з іншого ракурсу на все дивлюся, і ви абсолютно слушно якраз, ну от перед цим включенням нашим, ви показали Марсове поле, і ну ось це така дійсність, коли святкування Дня Незалежності твоєї держави є днем поминальним. А якщо так, то це найкращий якраз підсумок всього того, що робилося 32 роки. І, звичайно, я зараз теж можу впасти в гарну лірику, пафос. І сам знаю, що такі жанри, як дифірамб, панегірик чи ода, це дуже легкі до виконання жанри. І це, напевно, легше, бо важче бути чесним зі собою, а я якраз такі дні, як сьогодні, коли ти взагалі переосмислюєш навіть не рік, а майже ціле своє життя, то там зовсім інакше у мене вмикаються вже рецептори, і мені за тою високою стіною патетики вже не сховатись від розмови про те, що ми маємо на 32-му році своєї державності, і маючи з чим порівнювати, бо коли ми дивимося, як свої дні своїх незалежностей святкують ціла купа європейських країн, які є зараз на європейському континенті, то це найкращий доказ, що ми набудували, щоб зараз наш святковий день був з дуже солоним присмаком поминальності. І це насправді, я від цього втікати не збираюсь. Можливо, хтось на один день хоче заплющити очі, роззирнувшись навколо і просто за дуже гарною комбінацією синього і жовтого кольору сховати свою власну відповідальність і співпричетність до цілковитого державотворчого краху. Я цього робити не буду, тому що це означатиме, що ми не здатні витягати навіть гірки, а дуже часто гіркота йде у парі з чимось дуже величним, з героїчним, з дуже доблесним, звитяжним. Просто витягати правильні висновки, бо, мені здається, мудрі народи якраз тим відрізняються від жителів, знаєте, таких кривих дзеркал, якраз тим, що вони можуть дуже конструктивно для себе витягувати висновки ось навіть з таких тяжких, болючих речей. Я це для себе роблю, цього не нав'язую. Можливо, я вам зіпсую ваш святковий етер, можливо, воно не вписується, знаєте, в якийсь такий загальний такий наратив, який пасує до цього дня. Я тут не лексикою святкування би оперував, а зовсім іншою. От, власне кажучи, і все. Ми тут цілком погоджуємося, ми теж впродовж ефіру про це говорили, що це все вперемішку ось ці і приємні емоції, звичайно, бо такий день, але з іншого боку і є багато моментів, через які сумно насправді. Ми ж розуміємо, що оцей момент загального єднання усієї нації, яке відбулося 24 лютого і там на наступні дні 22-го року, коли уся і усі українці розуміли, що там, якщо зараз всім не працювати на військо, не працювати на оборону, то може статися неприпустимо, все це вже, на жаль, минуло. Це також, і ми бачимо, що є передова, є фронт, так? А є інші процеси, які цього року почали новими барвами розпалюватися. Ми далі розуміємо, що українські політики, українські чиновники на деяких посадах
не стидаються заробляти в цей час і заробляти в тому числі на війні. В нас почастішили скандали з виділенням цих безкінечних коштів, незрозуміло на що. І цей ефір, ми коли в нашій редакції обговорювали, Остап, твоє запрошення, ми хотіли поговорити про те, а які проблеми ключові в нас лишилися, окрім Московської Федерації, з нею все зрозуміло, з якими ми мусимо боротися в середині нашої держави, не зважаючи на те, що йде повномасштабне вторгнення. Мені здається, що зараз уже всі розуміють, і українські політики, і українська влада сильно цьому не прощається, що ми можемо обговорювати проблеми української держави, навіть не зважаючи на повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Так, Віталію, ми не можемо, ми навіть мусимо це робити, інакше знову це буде втеча від самих себе, від власної відповідальності, інакше далі це буде та ситуація, в якій ми жили 32 роки. У нас прекрасна і чудова країна, і в нас жахлива, монстроподібна держава. І от ці речі треба розрізняти. Я розрізняю. Якраз тому я дуже чітко от для себе в своєму ставленні до того, де я живу, в чому і де я хочу жити, я якраз це чітко розділяю. І ви кажете про таке велике об'єднання, яке там сталося з вторгненням. Я би назвав, що це навіть не об'єднання, це просто відбулося доєднання чи приєднання до маленької когорти притомних людей, які з 14-го року говорили все те, що дехто непритомний для себе усвідомив лише в ніч на 24 лютого. Це вони просто, оця вся желеподібна, оця жижа, ця субстанція просто раптом прозріла, знаєте, і доєдналася до всього того, що купка ненормальних людей, на яких завжди травили всі і все, говорили роками. Тому ось зараз уже ми не уникнемо розмови про те, аби дійсно ту монструазну державу, а державність – це, власне, ми святкуємо її. Ми збудували абсолютного монстра, який обкрадав 32 роки, обкрадає і навіть думає це робити в час страшної кровопролитної війни. І все інше якби заткує. Все інше це вже, знаєте, на емоційну якусь поталу можна віддавати, і це вже можна перекривати багато чим. І тут теж можна це робити і треба, тому що мотивація людей мусить бути. Але якщо не працювати з тим, з тою дійсністю, яка вже взагалі перейшла межу якогось морально-етичного мародерства, то це буде означати відкладання, як завжди, ще в 33-й, 34-й, 35-й, 135-й рік роботу над своєю власною державністю, тому що інакшої мети держави не існує для громадянина, щоб просто стати місцем щастя і місцем нормального, спокійного, людського життя, як і повинна жити кожна людина у своїй власній державі. Жити, а не помирати. Будувати плани, а не будувати пантеони. Планувати, а не згадувати. Оце є суть. І від цього ми не втечемо. Тому я якраз, коли працюю саме з оцією другою частиною, з тим, що не міняється, або навіть набуває ще гірших, просто якихось потворних форм, тут, вибачте на слово, навіть такий святковий день, просто вдавати, що в нас, знаєте, є держава, і вже дякуємо, і на тому, що вона є, слава, алелуя, це знову ж таки ставати на ті самі граблі, бо оці неперероблені, непереосмислені, просто невидозмінені у своїх основах ті граблі, будуть бити по носі, і воно зараз якраз відбувається. Цього не уникнути. На це зараз працює якась певна меншість. І то вона розчиняється в загальному тому такому, знаєте, якомусь поблажливому ставленні за рахунок війни. І ми розуміємо, чому це теж є до певної міри правильно. Але не робота над цим внутрішнім фронтом, по великому рахунку, вона
вона взагалі підмиває успіхи на цьому зовнішньому фронті. І це зараз фактично є дві сторони медалі однієї медалі. Це один фронт, який має просто різні грані і різні ракурси. От ми не повинні забувати про цей другий. Я от нещодавно зустрів таку інформацію, я її відверто скажу, я не перевіряв, так? Але в контексті того, про що ми зараз з тобою говоримо, не перевіряв, але я думаю, що теоретично могло існувати така ситуація. Шевченківський район, ну там Шевченківська районна адміністрація в Києві виділила кошти на те, аби облаштувати бомбосховище в одному з санаторіїв, який знаходиться, увага, у місті Хуст Закарпатської області. Дуже важливо в Хусті будувати бомбосховище. Хуст – це вже кордон, так? Але що мене найбільше пройняло? Шевченківський район у Києві – це от там Денивки, Берестейська. Там от до Берестейської станції метро, здається, один танк доїхав російський, так? Який там розстріляли в перші дні війни. Але за рік вони почали виділяти, ну, ми ж розуміємо, для чого виділяти кошти на бомбосховище. Можливо, в них там якісь санаторії є для відпочинку працівників цього центрального району у Києві, але ну не в час війни. І я думаю, що таких дрібниць, якщо сидіти от всьому прозоро, бо постійно щось виринає, та стільки розтрат цих коштів. І це виклик для нашої держави в час війни. Особливо враховуючи, що війна, ну очевидно, вона заходить в більш таку довготривалу стадію. Вона менш героїчна, як була в перші тижні. От я перепрошую перед тими військовими, які героїчно щодня боронять нашу державу. Але коли от вся держава героїчно стояла, робила коктейлі Молотова, все. Зараз вже інша ситуація. І далі з'являються ці наші вічні чиновники, які, я думаю, я не здивуюся, що і Бахмутська адміністрація, яка досі, напевно, існує, щось закуповує, для чогось це робить. Але, знову ж таки, це такі думки в голос. Ну, та я взагалі на прифронтових зонах, якщо подивитися антирозслідувальні матеріали, то найбільшим попитом користуються зараз тренажерні зали. Видно, що пенсіонери, пенсіонерки, які лишилися доживати там, де вже навіть котів і псів нема, найбільше їм треба зараз, знаєте, трошки підкачати свої сідниці. От. Така логіка чиновників, які завжди в своїх руках, а зараз ситуація абсолютної безконтрольності. Ніхто нікого не перевіряє, тому що є повнота влади, і є воєнний стан, громадський контроль знешкоджено, і пішли далі по тексту, розуміємо, що таке. Тому, оце є безконечна розмова, і це є якраз розмова отої інституційної незмінності. Українська держава побудована ще Кучмою, а я нагадую, що це старе пердло зараз в Монако гріє свої кости і звітом розглагольствує про героїчну війну українського народу. І щось забуває, що зараз в Україну, яку він збудував як олігархічну модель бандократії, прилітає щось з тих 575 крилатих ракет, як там якісь ікс з чимось, які він взамін за дешевий газ, а це треба кожен раз нагадувати, взамін за дешевий газ для свого зятя Пінчука та інших олігархів, типу Фірта, Шахметов там і так далі, і Коломойський, розрахувався бартером з Росією. Що пройшло 20 років, і ті розраховані бартерні ракети зараз прилітали в наші міста. Тому, власне кажучи, оце є квінтесенція всього того. Вони привчені до того, що державна служба, як така, доступ до державного бюджету, який зараз є монопольний. Ніхто не може своє рильце впхати туди, крім своїх. Тому що так побудована автократична та одноосібна влада. Отак це побудовано ще нашим старим Леонідом Даниловичем Кучмою, що державна служба передбачає лише збагачення. Нема іншої мотивації. Якщо ви в них зараз заберете усього того сонму наших великих лідерів сучасності від найвищого до самого низу, десь там в районний рівень, заберете таке поняття, як просто збагатитися за рахунок перебування на державній посаді,
Я гарантую, половини з них навіть наступного дня зникне будь-яке бажання махатися з тою бюрократією, займатися тими всіма комунальними проблемами і державними, якщо він не буде мати і знати про винагороду за свою роботу на державу. І це, власне, зайшло настільки глибоко, це вже в інституційній пам'яті живе. І тут навіть будь-який, навіть якийсь випускник зараз, 20-чимось років, прийде на посаду в митницю, ну і він навряд чи буде собі, розумієте, лох і дурачок, щоб ламати всі схеми, які йому через рік гарантують особнячок в Сокільниках. Ну хто проти цього піде? От який дурачок проти цього піде? Може, один на мільйон? Ну, знаєте, в нас не так виховані. Тому це все зайшло настільки глибоко в самі основи, що це треба зараз, ну, просто демонтувати, власне, з, ну, от, власне кажучи, з основ. І я для цього передумов не бачу. Ми зараз просто маємо перейти під акомпанемент ось цього всього, в чому ми живемо, перейти на наступну фазу, де вже можемо, ну, якось самим собі сказати, що люди добрі, ви знаєте, то щось забагато вже 32 роки будувати систему, яка дозволяє тільки їм добре жити і розкушуватися, сидячи на державних тендерах. А решта всі мають, знаєте, вгризатися в війну. Це рано чи пізно станеться, це вже стається. І, ну, ось це сам час, я думаю, буде це підстьогувати. Якщо повертатися до теми війни, яка все одно є зараз основною для усіх українців. Ми вчора задавали Олексію Данілову це запитання. Він, скажу відверто, ну, прямої відповіді не дав. Остапе, як ви вважаєте, цей День Незалежності, який ми сьогодні відзначаємо в умовах повномасштабного вторгнення, чи може він бути останнім під час цієї великої війни? Що ви відчуваєте? Чи навпаки? Мені про це, ну, я розумію, чого пан Олексій Данілов взагалі уник цієї відповіді. Він офіційна посада, йому складно. Він зараз пообіцяє, а потім його будуть зараз, знаєте, Буданова про Крим питати. Ну, я взагалі, слово «останній», воно взагалі звучить фатально. Та? Останній в якому останній контексті? В умовах війни. Та, розумієте, що думала, наступного Дня Незалежності вже ми будемо в вільній, свобідній Україні святкувати. Я думаю, що тут тут не потрібно від себе вимагати якихось великих фантазій. Мені здається, набагато чесніше іти просто за дійсністю, а війна є такою дійсністю, на яку прямий вплив ми не маємо. Ну, бо це війна, це є феномен лише військових, генштабу, це мілітарна сила, це державна сила і так далі. Люди, які в це не задіяні, їхні фантазії на цю тему, мені здається, виглядають дуже програшно, дуже жалюгідно, дуже нікчемно. А я би не хотів, щоб, власне, ми так виглядали. Тому що, ну що, сидіти, знаєте, розлагольствувати там коли що. Мені здається, це є дуже невдячна справа. Я ті процеси, які я бачу, я це озвучую. В принципі, якось мені вже, я перейшов ту межу, коли я би зважав на це, як це збоку виглядає. Але я чітко для себе бачу, з чітким розумінням живу, що хороших сценаріїв не існує взагалі. Жодного хорошого суперсценарію нема. Зайшло це зараз в таку фазу, де просто будуть різні варіанти будь-чого, що 100% не буде задовольняти ні суспільство, ні державні інтереси і так далі. Я це бачу, і на це ніякого впливу, знову ж таки, немає. Мені здається, тут треба от лишити, знаєте, в кожній угоді є таким маленьким дрібним шрифтом в кінці, десь там, знаєте, вже ближче до підписів. Такий маленький шрифт називається «Посилання на форс-мажор». Ось цим форс-мажором, цим основним фактором, який може взагалі обнулити все те об'єктивне, там, чи що складається як тенденція, це, власне, є сама війна. І тим форс-мажором, ну, це не форс-мажор, це є такий фактор, який завжди є пізнаком питання, є, власне, Збройні Сили України, які ось завжди переписують і коригують, і редагують взагалі історію як таку. І мені здається, треба йти за цим. Мені тут мені от основним зараз є, це все ж таки
ну, як сказати, бачити об'єктивно. Ось це, мені здається, завдання. Я в якийсь момент, знаєте, навіть зрозумів, чому у нас так процвітає і 30 років процвітало таке, знаєте, якесь перебування в віртуальній реальності, намальовані телевізором, якимось ще чимось. Якраз, можливо, тому, що людям легше жити, коли вони не бачать повної картини. Бо якщо вони вглибляться в повноту картини, їм явно вона не сподобається. І ця самовтеча в якісь такі досить уявні речі, я бачу це зараз теж. Тут велика є провина державної машини якраз в тому, що не дається суспільству абсолютно адекватна, гола, повна картина, щоб воно могло її побачити, до неї адаптуватися і в ній діяти супер успішно і супер оптимально. Тому що в будь-яких обставинах можна діяти з максимальним ККД. Якщо хотіти, якщо правильно переналаштуватися. От зараз ми будемо входити, знаєте, в цей 33-й рік. Знаєте, я так собі задумався якось вчора чи позавчора. 33 – то є взагалі вік Христа, це вік розп'яття по великому рахунку. Тому якось треба все ж таки входити ось в наступну фазу з якоюсь чесністю. От з чесним поглядом. І вже від того просто відштовхуватися. Тому що довго не можна ховатися в якихось, знаєте, таких уявних картинках, які легко малюються, ще легше сприймаються, але толку ніякого. Я все ж таки більше є на позиціях якоїсь такої притомності. Хай вона краще буде менш якоюсь такою видовищною і гарно звучною, але вона буде просто ось такою максимально об'єктивною, і це в цьому, я вважаю, найбільша користь. Ну, але кожен тут сам собі визначає той мікросвіт, в якому він живе, в якому він знайдеться. Тетяна Присяжнюк, наша постійна глядачка, пише: «Пане Остапе, дякуємо за незмінну громадянську позицію та порядність». Надя Гайдай: «Пане Остапе, дай Боже, щоб тепер прозріла та все на виріст дуже. Героям слава». Ну, ось так, передають і вам вітання, і дякують за ваші слова. Вже десь наостанок, Остапе, те, про що також в сьогоднішньому дні всі говорять, тому що це відбулося вчора, принаймні ця інформація з російських боліт, що там впав літак разом з цим недоопозиціонером Пригожиним. Ви як взагалі цю інформацію сприймали? Вона для вас щось означає? Що ви можете сказати українцям, які читають ці всі новини? Як нам на це реагувати? Ну, я також це прочитав, і я, як і завжди, тут дуже легко побігти от просто за гарним, знаєте, за таким світлом, отам, як мигалки світяться десь в темноті. От туди побігти на то світло, бо світло, бо добре то є. Чим більше здохне тої худоби, тим ліпше буде мати. Планета Земля потребує перегною, вибачте. Ну що тут зробиш? А тут ціла країна біошлаків. Величезна країна, розумієте, чуть не до тих японських морів. Тому, ну але з іншого боку, ну давайте так, мені дуже важко взагалі якось так лінійно оцінювати все те, що відбувається на болотах, тому що це є країна суцільний фейкомат. Оце є, це є генератор фейків. Ми взагалі не знаємо, скільки Путін їх існує, чи взагалі існує оригінал. Ми не, в них навіть бунти і заколоти дуже виглядають і змахують на фейкові. В них в історії вони умудрилися будувати цілі підставні потьомкінські села з фанерею. Це країна, де сама себе підпалює, сама на себе нападає, сама себе збиває, сама собі влаштовує, як там в Волгограді, що, чи де там то було, з чого починав якраз путінізм, самі себе взривають, щоб потім показати, розумієте. Тобто це є країна абсолютно, мені здається, що те, що так достеменно відбувається в тому, розумієте, тераріумі, от достеменно навіть не може сказати навіть мешканець того тераріуму. Бо чекізм як режим, він якраз полягає в тому, що це постійний є лототрон отих от всяких, розумієте, спецігрищ,
з паралельним напусканням густого диму. Я про то в цьому всьому розбиратися, знаєте, перевіряти, знаєте, хтось, знаєте, і на кавовій гущі там гадати над ляльковими трупиками якихось там, розумієте, пригожених, уткіних та інших біовідходів. Ну, то, звичайно, святе є святих, то можна і позловтішатися і так далі. Але я для себе, що тоді, коли там була ця антреприза пригожинська з тим походом на Москву, що зараз? Я ось маю єдиний критерій, яким я взагалі оцінюю все те, що відбувається на болотах. Я не нав'язую цей критерій, але для мене він є єдиним. Це є дуже простий путінізм, чи російський режим, чи ця імперсько-шовіністичний режим. Він внаслідок цих подій що? Посилюється чи послаблюється? Ось і весь, ну, ось і весь критерій. І цим треба судити. Я, власне, суджу по цьому. І тут я не маю підстав вважати, що щось там прямо посипалося, і завтра вже щось там буде. Мені здається, що зміни отої імперської, шовіністичної, терористичної суті Російської Федерації не відбудеться зі зміною там прізвища Путін на ще там щось, на якесь інше крило яструбів там, чи якихось ще. Я це абсолютно не вірю. Мені здається, що якраз тепер ця війна і показує, що що би там не відбувалося на болотах, сама суть оцієї імперії, не до імперії, на превеликий жаль, залишається незмінною, бо якщо, знаєте, тут я часто читаю коментарі, що, мовляв, от автократія, а Росія – це автократія, вона якби тим вразлива, що там все зав'язано на одній людині. От зникне людина, десь там копита відкине цей, і, значить, все поміняється. Я схильний вважати, що їхня автократія є отакою гібридною. Це є державна автократія. От як хочете, отак трактуйте цей неологізм. Тобто від зміни прізвищ не поміняється сама модель. Тому менше чи більше вони себе згноять, перегризуть. Нам треба вболівати лише, щоб більше. Але це ніяким чином, я думаю, так кардинально на чому іншому не відбудеться. Тому нам, як то кажуть, своє робить. І більшого навряд чи можу тут щось сказати. Остапе, дякуємо вам. Блогер, журналіст, телеведучий, письменник Остап Дроздов був з нами скайпом.